вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про хропіння, причини, діагностику, лікування з фахівцем-сомнологом, лікарем, лором Віталієм Лешуком. Вітаю. Доброго дня. Власне, почнемо з того, розберемося, що таке хропіння, природа, причини. Ну, дивіться, хропіння – це патологія, в першу чергу. Багато людей думають, що це нормально, тому що бабка хропіла, дідо хропів, прабабка хропіла, всі хропіли, і люди до цього звикають, і вони думають, що це проблема. Але насправді хропіння – це одна із ознак синдрому обструктивного апноє сну. Це хвороба, яка є досить вагомою в плані ускладнень, тому що ті пацієнти, які мають хропіння, у них часто зупиняється дихання, у них є недостатня кількість кисню в крові. І внаслідок цього досить сильно страждає серцевий м'яз. І такі пацієнти мають досить високі ризики інфаркту міокарда, виникнення інсульту. Інколи навіть такі пацієнти можуть померти в вісні внаслідок того, що дихання зупиняється, і мозок не встигає запустити знову це дихання, такі пацієнти можуть не проснутися. І ми часто чуємо такі речі десь серед наших, що хтось помер у вісні. Як правило, це причина більш таких складних процесів в організмі, які на початку були банальним хропінням. Тобто хропіння – це проблема, на яку варто звернути увагу. І коли має бути людині той дзвіночок, що варто звернутися до фахівця? Взагалі хропіння не має бути. Тобто це не є нормальний процес, тому вже варто, якщо є хропіння, звертатися до фахівця. Інколи достатньо просто позбутися зайвої ваги, і все налагодиться. Інколи потрібні набагато більш серйозні речі, там, в деяких випадках це оперативні втручання, в деяких випадках це застосування спеціальних апаратів для лікування хропіння або синдрому обструктивного апноє сну. Тобто, як тільки з'являються ознаки хропіння, все, це вже не є добре. Причини. Одну почула вже, це може бути лишня вага, а ще? Ну, взагалі, згідно статистики, після 45 25% населення хроплять, так, або хропуть. І це хропіння виникає внаслідок того, що природньо в процесі старіння м'язи вони втрачають свою еластичність. І цей м'язовий мішок, верхні дихальні шляхи, по яким проходить повітря, починає вібрувати. Часто хропінням так само може бути порушення дихання носом, тому ми часто бачимо хропіння у діток малесеньких, у яких немає нормального носового дихання, відкривається рот і вони хропуть. Часто це можуть бути патології, пов'язані з легеневою системою та інші. Ну, ми, наприклад, багато дуже пацієнтів мали з хропінням під час загострення або під час оцих пацієнтів, які коли в нас була епідемія. Тому, в принципі, причин багато, в кожному випадку потрібно розбиратися. Щодо дітей, коли в них виникає хропіння, це зразу треба звертатись до лікаря, це значить якась серйозна причина для цього є? Ну, по-перше, дуже часто не звертають на це батьки увагу, але є багато досліджень, які говорять про те, що діти, які хропуть, у них навіть розвиток розумовий гірший по відношенню до дітей, які мають нормальне носове дихання. Це пов'язано з тим, що засвоєння того кисню, який проходить через ніс, а ніс у нас для цього пристосований, відбувається краще. І такі дітки не мають так званого кисневого голодання, вони дихають краще. Тому якщо є порушення, пов'язані, наприклад, хропіння, то, звичайно, що це треба вирішувати. Як лікар, як діагностуєте? Інколи це достатньо огляду. Якщо це початкові стадії, то, як правило, достатньо без специфічного якогось там пристрою, наприклад, як є полісомнограф, це метод обстеження, золотий стандарт обстеження пацієнтів з порушеннями сну. Це пацієнт залишається на ніч в клініці, вони ночують і збираються певні параметри під час його сну. Це кардіограма, це дихання, це пульс, це насичення киснем крові, це електроенцефалограма. Вся ця сукупність показників може нам дати відповідь
на питання, чому пацієнт хропить, що призвело до цього, ну і відповідно зробити певні висновки, який метод лікування обрати. На початкових стадіях, звичайно, полісомнографію не робиться. Інколи є банальна проблема, наприклад, у діток це там аденоїдні вегетації, які заважають дихати, ти прибираєш. І тільки в випадку, якщо в них не зникає хрупіння після оперативного лікування, тільки тоді вже робиться полісомнографія. У дорослих навпаки. Зазвичай частіше треба робити полісомнографію, тому що у них вже комбінація факторів, не тільки там один фактор впливає на хрупіння, інколи це 1, 2, 5 і так далі. І звичайно, що якщо ви хочете досягнути успіху, ви мусите всі ті фактори врахувати. Ну, власне, бачимо, технології йдуть вперед і в медицині також. А як працює цей прилад? На даному етапі, ви дивитеся, це є вже привод для лікування. Це CPAP-терапія так звана, це лікування позитивним тиском. Це коли пацієнт використовується маску для того, щоб створювати позитивний тиск у дихальних шляхах, щоб ті дихальні шляхи не спадалися, і тоді пацієнт може вільно дихати. Я думаю, що багато хто з наших глядачів зустрічався з таким випадком, що під час дихання пацієнт хропить і потім зупиняється дихання. Ось ці зупинки дихання, він не може вдихнути. Наступний раз пов'язаний з тим, що вся глотка, язик і так далі, вони спадаються, і наш просвіт для дихання закривається. Ми не можемо дихати. Принцип CPAP-терапії полягає в тому, що позитивний тиск нагнітається, і таким чином пацієнт вільно дихає і отримує достатню кількість кисню для своєї життєдіяльності. А які є ще способи лікування? Можливо, хірургічним шляхом? Знову ж таки, категорія. Дітки зазвичай це хірургічний шлях. У дорослих це менша частина пацієнтів лікується хірургічно. Потрібно вирішити питання дихання через ніс, через глотку. Якщо там є якісь певні перешкоди, надзвичайно збільшені піднебінні мигдалики, гіпертрофічні зміни в носі і так далі, це все може призводити і бути причиною того хропіння. Я вважаю, це одні з найкращих варіантів. Позбувся і все. Інколи це комбінація факторів. Так, потрібно і це зробити, і скинути вагу, і налагодити режим сну. Це надзвичайно велика справа, тому що багато людей працює позмінно, має нерегульований робочий день і так далі. Все це впливає. Тому, коли ми спілкуємося з такими пацієнтами, ми намагаємося зібрати повний анамнез, розібратися, в чому проблема, і забрати всі фактори, якщо це можливо для цього. Хоча CPAP-терапія справляється майже в 100% випадків. Тобто це прекрасний вихід. І, наприклад, в таких країнах розвинутих, як Німеччина, де цим вже займаються багато років, у них і рівень захворюваності, наприклад, інфаркт, інсульт, в декілька разів менше, ніж в Україні. Тому що ми це абсолютно не звертаємо на це увагу, ми це не лікуємо, внаслідок чого постійно витрапляються такі ситуації, що пацієнт не дихає, паде кисень в крові, серцевий м'яз страждає і так далі. Тому CPAP-терапія за кордоном – це нормальна річ. І як ми приймаємо зараз там антигіпертензивну терапію, на тиск препарати, так само за кордоном пацієнти користуються цією CPAP в певному часі. Звичайно, там скинути вагу – це добре, але не завжди це вдається. Не завжди вдається і змінити там робочий графік і так далі, але CPAP допоможе. А, наприклад, якщо змінити подушку, чи якісь такі поради можете дати, якщо партнер, наприклад, хропить, що робити? А може, якісь прилади є? Є такі випадки, коли пацієнт хропить в більшості випадків на спині. Тоді так, тоді існують прості речі. Ми відучуємо пацієнтів спати на спині. Є такі спеціальні футболки, ззаді є такі, як тенісний м'ячик. Вони не можуть спати, тому що коли повертаються на спину, це їм там муляє, вони повертаються. І таким чином через певний період є звичка вже спати не на боку. І не на спині, верніше. І тоді пацієнт перестає хропіти. Але це не в більшості випадків. Дуже часто причиною хропіння це є зміна щелепи. Це зараз, слава Богу, батьки вже звертають увагу на розвиток зубочелюстної системи у діток, ходять до ортодонтів і так далі. Це так само велика профілактика цього хропіння. А в дорослих це може бути спеціальні капи, які тримають нижню щелепу, щоб вона не западала, не виникало западіння язика і так далі. Таких випадків
випадках теж ми зустрічаємо, ну, і можна допомогти пацієнтам. А профілактика існує? Профілактика хропіння – це здоровий спосіб життя. Тут пацієнт має займатися спортом, тримати своє тіло в здоровій формі, ну і, звичайно, режим сну – це профілактика. Інші речі, якщо вони набуваються, ну, часто це пацієнт на це не може вплинути. Чи вивчали ви статистику, от скільки людей хропить, частка, відсоток дорослих дітей у нас на Закарпатті? Ну, статистики, на жаль, в Україні як такої немає, так як, в принципі, на це почали звертати увагу. Та й лабораторій сну зовсім мало. Зовсім мало. Якщо ми беремо статистично в країнах там західних, де в маленькому місті може бути одна лабораторія сну, наприклад, такому, як у нас там Березний, чи Перечин, чи Хуст, і так далі, вона вже буде більшою, то в нас одна на Закарпаття, одна десь там, і то неповна, здається, в Львівській області і так далі. Тобто навіть не в кожній області є. Ми вже не кажемо про те, що в кожному місті. Тому статистика в нас скудна, але ми знаємо, що 25% населення після 45 хропують. І це статистика світова. Думаю, у нас ситуація не краще, це точно. Серед діток, ну, враховуючи, скільки ми наших пацієнтів ми зустрічаємо на прийомах, то це так само досить часта патологія, які дітки мають, як хропіння. Користуючись нагодою, маєте можливість звернутися до закарпатців. Що би ви порадили їм? Ну, більше приділяти увагу, в принципі, на себе, приділяти увагу на своїх рідних, батьків і так далі, дідів, бабів. Всі вони можуть мати більш якісне і довге життя, якщо робити профілактику. Не чекати, поки вже там, у нас є трохи в закарпатському менталітеті, поки грім не ударить, ніхто нікуди не піде, так? Тобто, якщо вже з'являються такі речі, треба звертати на це увагу, іти до спеціалістів, в більшості випадків це можна вирішити. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що піклуєтесь про здоров'я людей. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!